Дія третя. Декорація та, ж, ява перша. Герасим одягнутий лежить на лаві спить. А потім Роман. Герасим сонний бурмоче. Став рибний, риба вся линина, лини карасі стогне, входить роман. Ого, батько, сплять і досі. Що за знак? Чи не випили, буває, учора. Тільки вони неохоче гулять, хіба хто могорича поставив, а на свої не будуть пить. Від своєї, кажуть, у грудях пухне. Навідуюсь потім, учора приїхав пізно і не бачив ще, ще з батьком. Виходить, Герасим сонний бормоче, так бува, в кошмарі. Ва-ва-ва, о, ні. Гом, гом, балака ясніше. Кругом, кругом усе моє, спить тихо, потім знову так само Е-ам, говори хутко, не дам, не дам, не дам, стогне, у, схоплюється. Господи помили, оглядається кругом, спав, тьфу. Снилося, що кум гроші однімав, витира під, аж упрів так боровся, не давав. А робітники, мабуть, сплять. Біжить до дверей, одчиняє і кричить Хлопці, уставайте, чепіга зайшла. Ява друга входить роман. Роман, де там чепіга? Уже сонце зійшло давно. Всі на роботі грасем. Ото диви, як заснув, поводив усіх, а сам тільки прикурнув і до цієї пори проспав. А ти ж чого це дома? Підстовба зламалася, то я заніс до коваля, а поки зварить, зайшов додому. Герасим, чорт на вас настачить катюги, залізо ламають. Чого ти так запізнився? Мабуть, у півночі приїхав від пузирів? Та задержали. Ну-ну, розказуй, як приймали, чим частували, чи вподобалася дівчата, га? У них були гості, пани якісь, офіцери. Хе-хе-хе, і ти рядом із панами, з офіцерами, он куди калитка заліз. Що то гроші? Та мене, тату, у горниці й не кликали, я на кухні і обідав. Герасим, оце гарно, а сто чортів їх матері. Хозяйського, сина і у хату не закликали? Ну, або на Вентура, що ж. Роман, Бодай той Бонавентура сказився, тільки під'їхав під крильце, а він зараз зіскочив із фургона і почав кумедію представлять: вірші читає по-турецькому, чи що балака, люди аж за животи беруться та регочуть. А він рад, що на посміх здався. Та ще й гірше. Тут вийшов і Пузир, теж регоче і закликає його в хату. Бонавентура, показуючи на мене, каже: Кличте ж його, це каличин син, хазяїн гарний. А Пузир отказує. Голяк масті чирва світить, нехай каже, розпряга коні та йде в застольну там і пообідає. У мене гості не такі, що рядом його посадить. Герасим, аж ти погань, мужва репана. Давно лизала панам руки, за верству шапку скидала, а тепер розжилася, компанію з панами водить і зараз морду пиндючить перед своїм братом. Ах ти типу, пожир із горохом. Та як. Позичав князеві гроші, то рядом сидів. Чого ж ти там зостався? Було б круть і додому. Роман ждав, бо на вентуру думав свиней купить. Свині, завідські, остроухі гарні, свині я бачив. Герасом. Та нехай їм чорт з їх завідськими свинями, коли вони самі гір свиней. Роман, бачив я дочок пузеревих, ходили з офіцерами на проходку, одягнені. Попанячі і ходять із хвилясами настоящі панночки. Грасим. чорт знає що. покруче. Роботи з неї ніякої, знаю я. Усе подай, усе прийми, від зеркала вірьовкою не відтягнеш. На двір не то зимою, а літом виходить тільки наш пацар. Не біса нам білоручки, дармоїди, Стривай лишень. Васли бонь під'їхав, біжить до вікна, чи не кум савка вернувся, і ноги затрусилися. Іди по своєму ділу. Роман вийшов. Ой, пузирі, глядіть, щоб ви не полопалися, а замість вас калитку розіпре грошвою. Отоді я вам покажу, як хазяйнувать. Я не буду панувать ні. Як їв борщ і кашу, так і їстиму. Як мазав чоботи дьогтям, так і мазатиму. А зате всю землю навкруги скуплю їдеш день, чия земля каличена, їдеш два, чия земля каличена, їдеш три, чия земля каличена. Дихання спирає, а скотини, а овець розведу, земля під товаром буде стогнать. Отоді я скажу про пузиря голяк масті черва світить. Входи Гершко, одягнений чисто по городському. Ява третя Гершко і Герасим. Гершко. Здравствуйте, Герасиме Никодимовичу. Герасим знову жит! А ти звідки ля знаєш, що мене звуть Герасим та ще й Никодимович? Хто ж не знає такого хазяїна? Усі знають. Невже всі? От тобі черва світить до Гершка. А вас як звуть? Григорій Моїсейович. А чого ж ти приїхав до мене? Есть Гендель, хотіть я купить землю. Оце спитав та чи є же на світі такий чоловік, щоб не хотів землі купить? Тут під боком межа з межею, смокина вонова земля не перепахана, ставок рибне, а, та в силини і карасі можна грошики лупить у городі. Ну і ви хочете покупати цю землю? О, хочу, голубчику, хочу, і вдень, і вночі тільки про це і думаю. Одна біда грошей не вистача. Я можу вам помагати покупати землю Смоквинова. Як? Грошей даси? За чим гроші? Ми грошей не маємо, ми з розумом живемо. Як грошейма, то й розуму біг дасть. Гершко, помиляєтеся, Герасиме Никодимовичу, не так, як розум є, будуть гроші. Хе-хе-хе. А може, і так, ну, показуй же, твій розум. І звольте з нашим удовольствієм. Смок вино позичає на улучення хозяйства 5 тисяч, хе-хе-хе, яке там улучення, пхі. Між до прочим, мені досконально звісно, що він уже 5 іміннів проїв. Ну, добре, нехай собі їсть. Він любить смачно їсти, а ви любите землю. Давайте йому 5 тисяч під візьміть добрі проценти, і земля буде ваша. Герасим, яким побитом? А Скудово, він візьме заплатить долг, га? Скудово, я вас питаю. Земля заложена і перезаложена в банк. Прийде срок платить і її будуть продавати з аукціону. Тоді ви приймете на себе банк і земля ваша. Герасим. Це, виходить, я йому не позичу, а дам завдаток на землю і ще й процент візьму, Гершко. Зараз, Витко, комерційську голову, з вами легко діло мать. Герасим про себе. Що ж його робить? Два діла збіглася докупи. Кума ще нема, голова трішить, до Гершка треба подумать. Ви довго не думайте, бо до Смоквинова вже приїздив фактор купувати землю. Калитка торгується з Гершком, який пропонує за факторську послугу 50 карбованців спочатку і після закінчення справи ще 50. Герасим обурюється. Гершко, наш заробіток у год раз треба пользоватися. устає. Не дасте ви, дасть жолодь. Різ раз лі мені все равно, все одно, аби гроші. Герасим, аби гроші, правда. Візьміть же тепер двадцять п'ять арешту, як діло скінчиться, бо їй нема при собі. Хоч гарячим залізом печіть, не можу зараз більше дать. Гершко, ну край, давайте гроші зараз поїду. Герасим шука отак, тільки двадцять і знайшов. Зділайте милость, візьміть двадцять, а решту потім за мною не пропаде. Гершко, ну що робить? Нічого з вами робить. Давайте, бере гроші. Теперечки поїду прямо до Смоквинова. Ну, прощайте, так, через день, через два, герасим, найбільше як через три. Жит вийшов. Ява четверта, герасим сам. От збіглися діла докупи Упустить землю смоквинова та ще в такі лапи, як у жолудя гріх смертельний. Усе одно, що посиротить свою землю на віки вічні, бо від жолудя вже не поживишся. А тут знову як його упустить случай дать п'ять, а взять сто тисяч. Серце перестає биться, як подумаю, за п'ять сто тисяч. Господи, коли б тільки кум благополучно розміняв. А тоді я і гершка обманю. На біса мені його факторство здалося. Сам куплю в смоквину землю, аби тільки гроші. А кума нема. О, господи, чого він бариться? Ну що, як кума, арештували? От тобі сто тисяч. Входи Савка. Кум, слава Богу, діждався, думав, умру. Що? Ява п'ята Савка і герасим. Савка розповідає герасимові, як він обмінював так звані фальшиві гроші на справжні. Спочатку в трактирі, кокленчихи, а потім у ложкарявка з начестві. Герасим цілує сьогодні увечері в нас буде сто тисяч. Савка, а в мене тільки десять. Герасим, куме, я подарую вам ті сто рублів. Вийма за продажню і рве, от вам за продажня. Погуляємо ж трохи, а ввечері куми як смеркне на вокзал. А знаєте, треба щось видумати, яку-небудь причину нашій гульні, щоб не здогадалися, бува. Я ніколи не гуляю, щоб не було підозріння. А от що? Засватаю я романа на Мотрі, от і буде причина нашій гульні. Гука Параско, Мотря, роман, а йдіть сюди. Ява шоста, ті ж Мотря, Параска і роман Герасим, Випий стара, Параска, що це з ним п'є? Будьте здорові, Герасим. Обідив в Романа, не закликав у хату. Так я женю романа на Мотрі. Мотре, підеш за романа? Мотря, Герасим. Стара, що ти скажеш? Параска, я рада, що ти мене послухав, такої невістки пошукать. Герасим, а ти, романе, спасибі вам, тату, що ви уважили мою просьбу. Герасим, а ви, куме, Савка, я співає Ой, куме, куме, добра горілка, вип'ємо куме ще й з понеділка. Герасим, підтягуйте, складаємось, куме, грошей по сорок, вип'ємо куме ще й у вівторок. Завіса. Дія четверта. Роман спілкується з Мотрою. Він потрапляє в комічну ситуацію, коли хотів поцілувати Мотрю, а виявилося, що це Гершко, якому здається, що на нього напали розбійники. Параска дивується змінні настрою чоловіка, його незрозумілій веселості. Мотря теж здивована змінами в діях калитки. Ява сьома входить тихо герасим, а за ним Савка несе на плечах здоровий мішок із кожі. Герасим, ідіть живи, куме, розпряжіть коне і поставте їх біля фургона. Савка, ходімо двох. Герасим, от тобі й маєш. А хто ж буде біля грошей? Савка, хіба ж їх хто візьме тут? Е, куме, на гріх майстра нема. Краще я тут посидю, береженого бог береже. Савка. Відходить від грошей не хочеться, так би й держався за мішок. Вийшов. Ява восьма, герасим сам. Світить свічку, засвітив, поставив, глянув на мішок, поцілував його. Герасим. А тепер позирне хай скаже, голяк масті черва світить. Ще поміряємося, хто голяк. Він думає, що дуже розумний. Ні, братіку, потягайся ще зо мною, хе-хе-хе. Я не те, що я і жида сьогодні обманив. Поки мішок розшили, дзвінок, він вийняв пачку, глянув, і я на неї гроші. Усередині колотиться, а сам думаю, як би його обманить. Другий дзвінок. Жит зашамотався. Бере мішок, не дає. Давай гроші, каже. Слово, за слово, а тут третій. Я тоді й тиць замість п'ятьох, та тільки три тисячі. Ха ха ха, отак у шквар, а він, не лічивши прямо у вагон. Ява десята. Герасим, а потім Савка. Герасим, От цікаве бісове насіння, так і загляда, а дом перелякала на смерть. Жолодь землю перекупове, ха ха ха. Завтра чують світ, однесу йому гроші, переплатю по 10 рублів на десятині, а не попустю, щоб жолудь купив. Входе Савка. Савка ну, куме, нігде, ні чечерек, Давайте мені моє, та поки глуха ніч, я собі піду. Герасим, куме. Де ви дінете таку силу грошей, нехай у мене будуть на схові? Ні, так не буде. Я знайду де своє сховать, а ви ховайте своє. «Герасим, візьміть собі яку тисячу, бо зараз попадемося, а решту через год. Савка. Куме, давайте моє мені. З мене печінка мало не витрусалася, поки це діло скінчилося, та щоб я не мав у руках свого заробітку. А заглядав вам у вічі, як цуцик. Вам цього хочеться, я знаю. Вас добре. Бачу, куди ви гнете, але гляньте сюди. Вийма ніж із за халяви. Бачите? Не розпалюйте ж мене, бо тут вам і амінь. Коли почнете крутить. Герасим, вийма із-за халяви ніж. А ви думаєте, що я без запасу? Ха-ха-ха, тільки знаєте, це все чортзна що, хова ніж. Я для дороги мав, Зіймайте лише свиту, закривайте вікно та будемо ділитися. Закривають вікна свитами. Я хотів як краще, бо у вас ніколи грошей не було, то зараз щонебудь і виявиться, а коли ви так боїтеся, то беріть собі Бог із з вами. Савка. не журіться, я зумію заховати, аби було що. Підходить до мішка Герасим, то вам п'ять тисяч. Савка, десять, десять, кажу вам десять, не розпалюйте мене. Герасим та не кричіть, бо беріть, беріть десять бік, щоб тебе за печінку взяло. Вийма з мішка пачки по тисячі навхрест оперезані бумагою, а кум розгляда оце одна, а це друга, а це третя. Савка, стривайте, куме, огляньте, герасим, а що? Савка, та це не гроші, це чистісінька бумага. Герасим як? Савка чиста бумага. От так машину підвела жидівська голова. Тільки на трьох пачках спереду і ззаду наклеєні гроші, а то все чиста бумага. Герасим хвата пачки одну за другою, перегляда Бумага. Обманив, куме, він же гроші давав, я сам бачив. Хвата знову бумажки, розрива і кида. Сама бумага, чистісінька бумага. Несамовито, ха ха ха, сто тисяч. Ха ха ха. Савка, отже, збожеволіє, куме, заспокойтеся, що з воза впала, те пропала. Герасим озирається, хватає пояс на лаві і біжить із хати. Куме, куме, куди ви? Господь із вами, схаменіться, що з воза впала, те пропало. Входить Параска, ява одинадцята Савка і Параска. Параска, що тут таке? Боже мій милославий, скажіть, куме, куди він побіг, чого він так галасував? Сором признаться, гляньте, оце добро ми купили за п'ять тисяч. Параска, як? Так, обманив жид, дав чистих бумажок замість грошей? А може, той не жид був? Може, нечиста сила перекинулась у жида і отуманила нас так, що ми не роздивились і прийняли бумагу чисту за гроші. Параска, господи, господи, бач, яке нещастя скоїлося. Чула моя душа, що з ним щось недобре діється. Та чого ж він побіг, Савка, я і сам до пам'яті ніяк не прийду. Усередині все колотиться. Голос копача Поможіть, рятуйте. Чуєте? Хтось кричить Параска, ох, куми, голубчику, у мене і руки і ноги тремтять, ходім. Ява дванадцята. Ті копач і Герасим. Копач несе герасима на плечах. Та поможіть бо, помагають і кладуть герасима на ліжко. Параска, що з ним, що з ним? Скажіть нам милость Божу. Копач, це я вам скажу репримант. Качайте його, отак, отак, качає Герасима, ну, репримант. Параска, та що воно? Що, ради Бога, скажіть, що то за болість така? Копач, та яка там болість? Стривайте я розкажу, а ви тим часом тріть груди, добре тріть. Так, так, ви мене слухайте? Стоп. Прислухається до серця. Тріть, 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 опит велике діло. Серце наче ворушиться, а. Та й перелякав же ти мене, Никодимовичу, мало не вмер від страху. Ну і йому б не жить на світі, як би не мій опит. Савка. Кажіть, що трапилося копать. Усе по порядку коло одного центра ножа. Дають ножа. Іванов налити йому воду ложкою в рот. Наливають воду. Ковтнув, їй Богу, ковтнув, не журіться. Щастя маєте, що я ліг у клуні спать. Ліг, знаєте, я в клуні спать, і так мене один предмет зайняв, що я і задрімав із думкою про нього. Коли це сниться мені, що Роман позабирав, копили кам'яні. Пам'ятаєте, я вам розказував, що на боковенці позабирав ті копили та й повісив наду мною їх. Тільки що оце сниться, а щось мене поносить чирк. Чирк, я рукою лапнув угору, піймав за ногу, нога гойднулася, задригала і вирвалася. Та як захарчить, я схопився, мов несамовитий, але зараз упам'ятався, запалив сірничок, дивлюся, і в очах потемніло. На перекладині висить Никодимович. Параска, боже мій Боже, яке тяжке нещастя. Копач, но опит великої діло. Я зараз вийняв перечинний ніж. І перерізав пояс, і Нікодимович упав на землю. Гляньте, дише. Герасим поворушився і спазматично в себе потягнув воздух. Підводьте, підводьте. Підводять Герасима, він вінче потягнув у себе воздух і, ніби позіхає, дрижить і витирає під. Параска плаче старий, старий. Герасим де я? Спазми. Копач пийте воду подає. Герасим п'є. Що з вами? Що це ви вигадали, Савка? Та годі, куме, буде здоров'я, будуть і гроші, а я навіки від них одрікаюсь. Ніколи у світі не буду хотіти більше, ніж Бог дає. Такої пригоди ніколи не ждав. Копач, які гроші. Савка, он гляньте, як нас обманили. Копач, а зразу догадався. Опит велике діло. На тім тижні в городі була така сама оказія, і багато видурили. Савка, п'ять тисяч Герасим. Захльобується воздухом, ой ой, копать бризгає водою. Бризгають, герасим підіймається. Та годі вам, Никодимовичу, Убиваться, заспокойтеся насчет грошей. От поїдемо на боковенько, там є гроші, там є сила грошей, вірте, що достанем Мені само провідіння указує цей путь. Приміти які скала, копил, так і копил, так, а посередині кам'яна фігура. Не я буду Герасим обікрали, ограбили. Пропала земля смоквинова. На що ви мене зняли з вірьовки? Краще смерть, ніж така потеря, ридає завіса.